Сьогодні Всесвітній день боротьби з тютюнопалінням. І хоча Мінздоров на кожній пачці попереджає про шкідливість паління, кількість людей, які палять, за даними соціологічних досліджень, невпинно зростає. Ми вирішили поцікавитися у чернівчан їхнім ставленням до тютюнопаління. Курю. Чому, скажіть, будь ласка, нам? Пояснити навіть не можу. Ні, ми не ми знаємо, що сьогодні для проти тютюнопаління ми ведемо таку роботу. Щоб не палити. І не палимо, ні. А чому? Я точно, і він теж не палить. До цього? Та нормально ставить. Палять, так палять, не палять, так не палять. Це діло кожного окремого особисто. Я, наприклад, не палю. Але ті, хто палить, хай собі палить, це їх лічне діло. Мій один родственник прожив 105 років. Правда, він теж не палив, але 105 років прожив. На куріння, то в мене негативне погляд до цього питання. Чому? Тому що я знаю, що людина, коли палить, вона вбиває не тільки себе, а й тих людей, хто його окружає. Підходить до цього питання і з позиції моральної, релігійної, і всіх інших позицій. Значить, це неправильно. Коли людина добре, не жаліє себе, хай пожаліє той світ, якому вона живе. Тому тільки негативно на цей рахунок. Ви курите? Ні, лишив. А чому? Бо то не погана справа. Не палю і не рекомендую. А чому? Ну, екологія зараз дуже така складна, і люди хворіють, і екологія нас душить, і ще ми самі себе. Тому економте кошти і не паліть, і дякую. Будьте здорові. Ні, я не вживаю і не палю. А чому? Я за здоровий спосіб життя. І в планах немає в подальшому курити, пити. Противник тютюнопаління, противник наркоманії, противник алкоголю. 20 з гаком років, як я кинув курити. Як вам це вдалося? Ну, це таке слово, ну так, сон якийсь. І от, ну, я старався кинути, завжди думав про це, думав. І просто так, я не знаю, що знайшло, я ранком проснувся і все. Негативно. Ну, тому що, по-перше, це скорочує життя і нам, тим, хто навіть не курить. І ще тому, що, ну, який сенс витрачати гроші на таку ерунду. Ви, будь ласка, ви палите? Ні. Чому? Не потрібно це робити, це гріх. Не палю, тому що шкідливо для здоров'я. Взагалі ніколи не пробували? Ні, пробував. А як позбулися? Позбулися таблетки, їв. На камеру як ви палите? О, от, оцей хлоп, а ну йди сюди, оцей багато можу розказати. Це ні, не палю. Чому? А чому палити? Ну, багато людей палить. Ну так, зі школи привчились і палять. Я не палю. І не плануєте? Не планую. Ви за здоровий спосіб життя? Я за здоровий. Я курю. Чому? Як чому? Ну так, привички. А що воно вам дає? Нічого не дає. А кидати пробували? Так, да, кидав. І як, успішно? Ну як, не всі так можуть кинути зразу, раптово, ну буквально на рік і 5 місяців. Це треба мати, по-перше, в силу волю. Ну я провірив в тому, що сила волі є в мене. Ну, але що спонукнуло мене в тому, що почав далі курити, я сам не знаю. Що цікавить? Нас цікавить ваше ставлення до тютюнопаління. Ви палите? Ні, і не палив. А чому? Бо не було потреби і не було такої, я знаю, ну не курив я взагалі. І тому я ставлюся негативно і вимагаю від всіх своїх підлеглих про те, щоб вони не курили, і не тільки у підлеглих, а й всіх, де я працюю. Я працюю у диспансері, в лікарні, але проблема в тому, що вони всі там курящі, і попробуй побори то негативне ставлення у лікарів до куріння. Попробуй їх застав, щоб вони не курили, а щоб вони давали приклад людям, які повинні вести позитивний образ життя. Дякую. Але проблема є, з якою треба, звісно, боротися. І ведемо такий, як кажуть, образ боротьби на папері, вимагаємо, є розпорядження головного лікаря, що на території лікарні заборонено куріння, вийдуть хворі наперекор, чого у дворі курити, але робочі
бо мої підлеглі, вони ніхто у дворі не курять, всі виходять за браму, і ні в якому разі вони у дворі, щоб вони порушували наказ головного лікаря, цього у нас нема. Але тому вимагаємо, а лікарі, як обично, вони там десь заховаються у приміщеннях. Попробую я сварюся з ним, бо згідно припису пожарного заборонено куріння у приміщеннях, але попробую їх заставити, щоб вони ж лікарі, вони вважають, що так як священники вважають, що їм все можна, так і лікарі вважають, що їм все можна, і вони думають, що для них закони не писано. Хоча пояснюю другий раз, що закон не писаний тільки для Януковича, як для президента, бо він підписує то все. А для всіх остальних закони мусять бути законами, і вони повинні виконувати. Ну, палим. Чому? Ну, скажімо так, це питання власної екзистенції. А воно вам щось дає? Ну, тобто для чого ви це робите? Для задоволення. Ви отримуєте від цього задоволення? Ну, а як же ж? Від життя потрібно отримувати задоволення. Вам бажаю того ж. Всього найкращого. Ні, не палю. Чому? Тому що не думаю, що це все-таки задоволення можна отримати конкретно. Зараз цигарки дешеві і виготовлені не з дуже матеріалів таких корисних. Тому в одній цигарці є майже вся таблиця Менделєєва, тому курити то трохи небезпечно. А ваше ставлення до людей, які палять? Та хай палять, яка різниця. Це особистий вибір кожного. Палите? Так, я палю. Чому? Напевно, щоб заспокоїти нерви. Не зовсім, але це вже звичка. Тобто так вже і залишається.